Так, перший грибовий майданчик. Зараз ми глянемо. Уху! А на Чорному морі сніг нормальний. Сьогодні буде сніг. Я біля тої горки заночую. Зараз без 15:05 година. Темніє швидко. Думаю, ще годинки півтори можна йти. На горизонті на полонині там є доміки. І от мене терзають смутні сумніння. Ночувати в палаці чи йти в колибу. Хочеться, звісно, і в палаці, але хочеться і помитись, і в теплі поспати. Но в теплі я і вдома посплю. Я ж сюди не грітись прийшов. Так що отак от побачимо. У мене сьогодні, звісно, був варіант в цій в колибі поспати. Ну я що, зря палатку тащив. Ну от якось отак. Палатку встановив. Будуватись буде стопудово, ну коротше побачив, ніч прийде. А поки покажу, якби було відкрито, де я міг би переночувати. Тут взагалі хороми, мову ж не береться. В общем, там ліжко, лавки, всі діла. Так, і ще можна, є відкрите місце зараз, покажу. Ось така от хата, на крючочку тут. Тут якесь місце для вогня, звісно. В принципі, тут навіть майже не продуває. Ну, продуває, звісно, не так сильно, як палатку. Ну, в общем, отак от. Пора і підлягатися. 19:24. Темно, як негра вдома. От такий от добрий ранок. Ніфіга не скава. Будка лісорубів. Дверка тут. Ага, тут вообще отак ж. Ковлячок заготовлений під якусь бесідку. Ніжку. Вообще понти. Ще би печку, звісно. Вже є якась переносна.
Ось так. Якщо мене зараз питати, куди я йду, то я з впевненістю можу сказати, що не маю поняття. Ну, типу, є якийсь напрямок, на який я орієнтуюсь. А по факту, де я вийду, то вже побачимо. Якби я тут раніше був, знав стежки, можна було б сказати, що я заблудився. Але так як я ніколи не був, таке значення, як заблудився, сюди не підходить. Тому що я і так не знав дороги. Так що якось так от. Ходимо, лазимо, шукаємо щось цікаве. Та-дам! Сьогодні вовки когось не з'їдять в лісі. Я знайшов дорогу. Не дуже той глибокий. Є надуви глибокі, де можна провалитися. Глибоко, а так в основному сантиметрів 10-15 можна без бахів. По плану дійти до скель, там хоч якогось снігу натопити, напитись. Або може бути джерела набрати води. Бо я вже не піду в неї. Ух-ух-ух. Якось дуже швидкий поход з одною ночкою виходить. Нереально швидкий. Десь біля 3-ї години дня вчора вийшов. Пішов десь до 5:30. І сьогодні десь 9:30, а може пізніше трохи вийшов. Зараз в нас без 10:02, я вже на скелях. Тож я запертивий погоди такої. Погода холодна, не треба сідати, щоб відпочити від перегріву. Вітер холодний все видуває. І йдеться швидко. Ладно, подивись, може й піду до скель. Буде видно.